Востаннє члени громадської ради Дніпра збиралися 12 лютого визначати новий склад об'єднання. Проте воно залишилося без очільника. Колишня голова Лілія Богачева склала свої повноваження, щоб керувати музеєм супротиву Голодомору. На посаду голови претендували два кандидати – Михайло Богданов та Геннадій Корбан. Переміг Корбан. У відкритому голосуванні його підтримало 28 членів ради. Свою мотивацію новий очільник пояснює так. Ми живемо в обществі, ми живемо в цьому місті. Я люблю этот город. Я хочу что-то сделать для людей. И у меня есть такая возможность. Я хочу ей поделиться. Я с собой все, что я нажил, не унесу в могилу. Понимаете? Как говорится, туда люди уходят с пустыми руками. Поэтому надо что-то оставить после себя. Його заступником обрали Геннадія Грищенка. Крім цього, у порядку денному зборів визначили членів правління громадської ради. Серед них – Волкова Ольга Валерьевна, Мирошниченко Мар'яна Олександровна, Пінчук Марія Вікторовна, Ростовцев Олег Юрійович, Богачева Лілія Володимирівна. Прошу голосувати за список. Ще одним рішенням загальних зборів стало створення посади спікера громадської ради. Її обійме Дар'я Слуцьковська. Вона відповідатиме за комунікацію об'єднання із дніпрянами. Це орган прямої демократії. Він має інформувати людей про свою діяльність і про можливості звичайним простим людям прийти і вирішити свій вопрос. Певної реорганізації зазнали кілька постійних робочих комітетів ради. Тепер їх усього 12. Також обрали і їхніх очільників. Деякі з них вже почали свою роботу. Якими будуть подальші кроки нової громради, вирішать на наступних зборах. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.